День народження у найпопулярнішої пісні українських фанатів. Рівно 7 років тому ми вперше почули знаменитий хіт харківських «Ультрас» про Путіна. Як фанатська кричалка перетворилася у суперхіт, який звучить далеко за межами України, розкаже Юліана Дідкун. Коли співає двоє – це дует. Троє – тріо, понад 12-ре – хор. А коли звучить співголосся 60 тисяч українців – це народна любов. Слова «народні» – суть наболіла. За лічені дні мільйони переглядів на Ютуб. Цей хіт не написав відомий композитор, не розкрутив іменитий продюсер. Вперше його заспівали вболівальники футбольних клубів «Металіст» та «Шахтар», об'єднавшись на спільному марші. Слова – стара кричалка харківського металіста. І в оригіналі замість Путіна було прізвище Суркіса. Але невдовзі після окупації Криму пріоритети змінилися. Чи топак – вороги. Приспівку швидко підхопили фани інших футбольних клубів. Народний шлягер під посольством Росії навіть заспівав тодішній міністр закордонних справ Андрій Дещиця. Мова дипломатії буває різною. Забирайтеся з України! Путін! З пісні слів не викинеш, але запікати можна. Попри нецензурну лексику, популярність композиції більшість пояснює однаковим звучанням як українською, так і російською. А тому сенсом вкладеним у пісню походяться як і карпатський вуйко, так і донецький металург. Композиція стала такою трендовою, що перетнула кордони. Її виконували в Японії. У Мексиці. Німеччині. Ще вона звучала в Грузії, Білорусі, Польщі та навіть у Кремлі. Її гастролям можуть позаздрити деякі артисти. Народний хіт здебільшого співають акапелло, але композиція має ноти, а чернігівський оркестр – розпівку. Десятки кавер-версій. Пісня про Путіна, вихлюпнувшись через Ютуб за межі фанатського середовища, заполонила серця українців. А британська газета The Guardian назвала приспівку всенародним культурним мемом. Ти знаєш, у всій країні, у дворах, вона є пісенька одна. Ти знай, ти знай, ти знай, ти знай, ти знай, її співає цілий світ, тобі присвячена вона. Роки йдуть, а ця пісня на вустах українців така ж константа, як і президентство того, кого оспівують. Путін. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін. Звісно. Автори невмирущого хіта, вочевидь, не здогадували, що їхня композиція розлетиться по всіх континентах і вже 7-й рік, як буде актуальною і не сходитиме з вуст українців. Путін! То є правда! Юліана Дідкун, телеканал Київ. Да, веселий сюжет. І гарно згадати. Ну а зараз поговоримо, хто ж автор цього історичного хіта і як українські фанати руйнують стереотип про хуліганів і стали використовувати трибуни стадіонів для того, щоб заявити про свою громадянську позицію. Ось про це ми зараз поговоримо із Артемом Мошенським. Це представник руху «Ультрас Харків». Артеме, вітаю вас.
Добрий день. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо, хто автор хіта про Путіна? І чи думали фанати металіста, що пісня стане такою популярною? Ну, конечно, никто не ожидал, что она наберет такой популярности, тем более, вот как в вашем эфире говорили, что Британия даже делали некоторые заголовки. Эта песня, вот прошло сколько, ровно 7 лет, вообще вышла спонтанно. Тогда был марш единства перед футбольной игрой между металлистом и Шахтер Донецк. И уже, к сожалению, тогда в Донецке были негативные истории. Вот. И совместно с болельщиками Шахтера ситуативно было придумано такой кавер. Давайте чуть-чуть скажу предысторию. Эта песня предназначалась в свое время врагу нашего клуба и тогда еще президенту федерации, без имен, конечно. Вот. Но ее переделали вместе с болельщиками Шахтера, болельщики харьковского металлиста. І посмотрите, як все зайшло і придумалось. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, з фактично, ну, футбольної теми вона стала політичною. Пісня ця. Да. Да, эта песня вышла политической, и хотел бы заметить, одна из объединений и перемирия фанатских угруповываний по Украине. Эта песня тоже объединила, посмотрите, все стадионы Украины, все болельщики пели. Да даже вспомнить, как на сборной весь стадион вставал и кричал эту кричалку заряд. Ну, тобто, я можу сказати правильно, якщо я правильно зрозуміла, що фанати всіх, в принципі, клубів, і Донецького Шахтаря, і Одеського Чорноморця, наприклад, так, вони підтримують цю пісню і теж співали її. Конечно, конечно. У нас появился общий враг. И это предназначено президенту нашей враждующей страны. Вот. И эту кричалку поддерживали все, даже и тоже и в Беларуси, и в Грузии также заряжали такое на стадионах. Ну, а родоначальниками непосредственно являются болельщики харьковского металлиста. Ну, от ви знаєте, в уяві, ну, деяких українців от є таке, що фанатський рух, він такий, ну, це от, не знаю, люди, які от тільки вболівають футболом, вони, можливо, навіть і хуліганські дії якісь вчиняють. Але от я точно знаю, що це люди, які не просто ходять на футбол, навіть от маю таких друзів, які ви просто активно заявляють про свою громадянську позицію, і з простого звичайного вболівання це все перейшло навіть в таке в громадське життя, і ми знаємо історії, коли вболівальники виходили для того, щоб і вимагали, щоб розслідували справу Катерини Гандзюк, розгортали величезні банери на своєму секторі, дякували воїнам антитерористичної операції. Тобто фанатів, ви мені скажіть, от хтось просить про це, чи це люди самі от з власної ініціативи це роблять? Ну, на самом деле, каждый фанат своего клуба, ну, это касается только Украины, я не могу отвечать за другие страны, каждый является патриотом своей страны. И вы совершенно правы. На самом деле, даже давайте вспомним 2014 год, как много фанатов пошло на фронт добровольцами на войну. А те, кто не мог по каким-то причинам, конечно, делали максимальную поддержку ребятам, своим, так называемым, братьям, которые на фронте максимально всем волонтерскими действиями помогали. Да, спустя время, кто на дембель ушел, помогает гражданской позиции. Максимально, вот вы сказали Катю Гандзюк, да, выходили фанаты, поддерживали Катю Гандзюк. Так же, как другие мероприятия, которые видят патриотические склоны, они к этому максимально прикладывают усилия. Это большая ошибка считать, что фанаты это какие-то радикалы и они не умеют созидать. Я на самом деле скажу, что вот даже отвечая за Харьков, мы максимально тоже мы создаем гражданские организации и помогаем спорту, помогаем непосредственно боксу. То есть я являюсь вице-президентом Федерации бокса города Харьков, и мы максимально помогаем молодежи, молодым боксерам, так же как и ребятам, которые являются в том числе и ультрас, будут представлять нашу страну на Олимпиаде. То есть мы фанаты это не узкопрофильное как направление, только болезнь за, ну, там, в моем числе за металлисты или за сборную Украины. Нет, максимально помогать своему городу и своей стране развиваться и на собственном примере быть примером для молодежи. Я дякую за вашу позицию. Ну и наостанок, будь ласка, Путин,
Але не матюкайтеся. Ну так, давайте сьогодні без опікання. Ла-ла-ла, так. Да. Дякую вам дуже. Артем Мошенський, представник руху «Ультрас» Харків, був з нами напряму.